Ну, это тут чуть-чуть. Тут поглубже. А там еще, там сильно глубоко. Когда асфальт положили, у нас это еще не дождь. Приїздили, відкачували, сколоться і все. Ну, вода трошки виходила, а потім опять. Ми відкачаємо вам підвал, обслідуємо, посмотрим, як попадає к вам туди вода. З колодцем, да. Ні, під давлением, самі слесаря сказали. Перелом на території заводу, глибина залягання колектору дуже висока, глибока, 5 метрів глибини і більше. Складність ґрунтові води. Ми будуємо цілу конструкцію, щоб добратися до труби. Не попав, не попав, перестав.